Тут ребята будут рассказывать, я думаю, они представят лучше меня. Поэтому давайте поддержим их всех. Ну що ж, почнемо. Всім привіт, по-перше. Тема доповіді доволі довга, тому я її зачитувати не буду, її можна прочитати. Відповідно, трішки про нас. Мене звати Максим Кузьміч, це Владислав Бондарчук. Я 3 роки досвіду маю в Drupal, Влад 5. Ми обоє є мейнтейнерами і контриб'юторами на Drupal.org. Я ще, зокрема, є співавтором модуля Widget Engine, про який ви зможете почути трішки згодом. Якщо я не помиляюсь, це одна з останніх доповідей. Ось, раджу сходити. І, відповідно, хочу зразу сказати, про що коротко буде доповідь. Вона не буде настільки технічною в плані лістингів, кодів і так далі. Вона буде, в першу чергу, про проблеми, з якими ми стикнулись, певні нестандартні рішення і якісь базові концепти, що стосувались наших рішень. Отож, першим ділом, як ви замітили, в назві було слово «cooking», поговоримо трошки про приготування їжі. Я думаю, ви всі здивувались, що зараз буде приготування їжі, тому я проведу просто, є певна паралель між приготуванням їжі і програмуванням. В першу чергу це паралель з рецептами. Рецепти – це те саме, що чужий код. Тобто всі ми знаємо, є в нас, наприклад, філди, ми можемо їх використовувати, ми можемо щось в них там змінювати, якісь налаштування, але в певний час нам стає цього замало, і ми вирішимо щось до них додати, розширивши класи, додавши якісь валідації і так далі. Також ще однією спільною рисою є це те саме, що жанри кулінарії, це те саме, що мови програмування. Є певні базові речі, які спільні для всіх жанрів приготування, такі як приготування на пару і так далі, але сам концепт, наприклад, приготування італійської піци і китайського рису відрізняється доволі сильно. І так само мультитрінінг, тобто багатопоточність. В програмуванні ми всі знаємо добре, що це таке є. Аналогічно, опанувавши якийсь рецепт, ви можете використати декілька камфорок, поставити щось пектись і готувати інгредієнти до наступної фази. Ось. Сьогодні ми проговоримо безпосередньо про таку страву, так би мовити. Це сайт Французької асоціації фермерів, тобто фермерів незвичайних, які розводять собак. Ось. І ось основні смакові властивості, які хотів бачити клієнт на своєму, в своїй, були притаманні його страві. Першим ділом це різні дата-сорси, тобто дані ми отримуємо не з одного сорсу, а з різноманітних, тобто є сторонній веб-сервіс, є наше сховище даних і так далі. Наступною сумковою властивістю є швидка віддача сторінок. Також однією з вагомих і основних також є так звана Site Factory, тобто на базі одного сайту ми можемо створити сайти для кожного з фермерів і так далі. І, звісно ж, актуальні дані завжди. Ось такий, так би, кулінарний шедевр хотів побачити клієнт в результаті, але на початку було ось таке. Ось. Тепер поговоримо трішки про так звані кулінарні жанри. Що ж ми будемо використовувати, щоб досягти максимального ефекту і максимального смаку для нашої так званої страви? Першим, що спадає на думку, звісно ж, це PHP-жанр. В якості бекенд-частини нашого сайту ми використали Drupal, як не дивно. І що ж забезпечить ще нам краще поєднання? Це, звісно, JavaScript-жанр, в даному випадку це AngularJS. Ви мали змогу почути, так би мовити, першу частину від нашої доповіді, це розповідь про інтеграцію AngularJS з Drupal від Євгенія Махніцького та Дмитра Петрука. Ось. І на нашу думку, в результаті ми отримали так званий кулінарний шедевр. Ось.
Які ж інгредієнти, окрім цього, ми ще повинні використати? В першу чергу, мабуть, варто звернути на середовище збереження даних, де ми будемо все зберігати. Нам було прийнято рішення використати два середовища даних, як не дивно. Перше – це основне, яке буде використовуватись для content administration і, відповідно, для збереження контенту, ну і всіх відповідних маніпуляцій. І так зване другорядне, яке буде використовувати REST API для швидкого отримання даних. Якщо ж з основним середовищем даних ми довго не думали і вибрали PostgreSQL, то що ж взяти в якості другорядного? Першим, що на думку завжди спадає, це є MongoDB. Так, MongoDB доволі хороше NoSQL рішення, але проаналізувавши більш детально і досвід, і певні фактори, вияснилась так звана темна конячка, це, як не дивно, Solr. Solr і NoSQL. Невже це дійсно так? В принципі, так, Solr можна охарактеризувати як Node-only SQL рішення, оскільки згідно CAP-теореми, вона відповідає, якраз знаходиться у тій плоскості CP-System, тобто вона завжди узгоджена і стійка до відмови відказу устойчивості по-російськи. Можна не сильно звертати увагу на CAP-теорему, тому що зараз дуже багато відбувається її спростувань, і вона не є така новою, вона була презентована у 2011 чи 2010 році, я точно не пам'ятаю. Також Solr, документно орієнтоване сховище. Також йому притаманний складне індексування. Тобто, що мається на увазі, що пошук може відбуватися не тільки по всім філдам, так і по конкретному філду. Також, що також притаманне для NoSQL рішень, це нема фіксованої схеми, але ви можете використовувати фіксовану схему також. Це все дозволяє Solr. Звісно, відсутність джойнів зв'язків, і чомусь тут з'явився маркетинг. А чому? Поясню на наступному слайді. Одна письменниця на одному з інтерв'ю відповіла на питання, що ж відрізняє письменників, фантастів, романистів і так далі між собою. Вона сказала ось це, що жанр – це лише маркетинг. І дійсно це є істинне твердження. Чому? Тому що Solr започаткував себе як Search Engine, і їм немає сенсу змінювати от так званий бренд Search Engine і вписувати себе в NoSQL рішення. Тому що там і доволі і так достатньо готових продуктів, які можуть предоставлятись. А якщо зважати навіть на це, то, як ми всі знаємо, зараз Solr-ом опікується Apache, і Apache собі спокійненько може використати в якості NoSQL рішення своє ж рішення Cassandra. Ось. Основні переваги Solr-а, на нашу думку, це можливість розширення як горизонтальної, так і вертикальної репліки і так далі. Real-time get – це одна з основних фіч його саме для NoSQL. Пошук і фасети. Тут, я думаю, не варто зупинятися. Вона є доволі схожою до MongoDB. Ось є порівняння MongoDB та Solr. Це довговічність. Оновлення довговічності, це мається на увазі, що будь-який коміт, який буде здійснений, буде все одно перевірений, чи немає втрати даних. І так само версіонування і оптимістичне замкнення транзакцій, можна так сказати. Ось. І ще однією причиною, чому було вибрано не MongoDB, а Solr,
Це те, що, як ви бачите, інтеграція його з Drupal 8 наразі у доволі такому скрутному стані. Нам цього недостатньо. Ось, а це приклади реальних проєктів, де Solr використовується в якості сховища даних не тільки для пошуку. Zusk, він має все ж таки так само два сховища даних, але для певних великого контенту він віддає дані безпосередньо Solr. Zusk – це сайт знайомств, там 35 мільйонів чи 40 мільйонів користувачів на ньому є. І The Guardian. Але The Guardian – трошки інша історія, оскільки вони перейшли на Solr як єдине сховище даних у 2010-му, а у 2014-му вони перейшли на Elasticsearch. Тобто, що ми маємо? Вони так само використовують в якості сховища даних Search Engine. Ось. І тепер безпосередньо трошки поговоримо про процес. Ось так у нашому випадку виглядає схема роботи нашого сайту. Тобто, усі фронтенд-сторінки, які доступні аноніму і так далі. Вони всі білдяться за допомогою Angular, який в свою чергу надсилає REST, надсилає запити на наші REST-ресурси. І він в свою чергу обирає оптимальне сховище, з якого повернути дані назад на фронт. Тобто в нашому випадку це Postgre, Solr, а також сторонній сервіс, про що я казав, що є різні дата-сорси. Бекенд-пейджі повністю віддані на розсуд Drupal-у, і тут все відбувається по стандартній схемі. Тобто тут в даному випадку Solr практично не використовується, використовується Postgre і External Web Service, Solr лише у деяких випадках. Ось. Але Solr з коробки нам би цього не дозволив, тому було вирішено дещо його модернізувати. Що саме? Був написаний Solr Backend, заекстенджений від стандартного Solr. Що саме ми змінили? Проблема в тому, що коли повертаються дані з Solr, він відбудовує цілу структуру документу, і кожен філд, так званий цього документа, це є field item, тобто це ще одне entity. І це значно сповільнувало роботу, а у випадку великої кількості даних це взагалі було дуже плачевно. Тому в нашому випадку вертається так звана key value, тобто іще плюс тип філда, щоб правильно value нам обробити. І також були написані свої процесори для певних даних, які ми безпосередньо так не можемо отримати. І далі продовжить про концепт Владислав. Привіт всім. Далі я хотів би поговорити про концепт сам пошуку, який в нас був. Ну, це не тобто пошуку, це реалізація, як ми отримуємо дані, як ми їх опрацьовуємо і так далі. В першу чергу ми використовуємо RESTful API. Тобто це коровський модуль Drupal 8. Ми спочатку звертаємося до REST-ресурса, одного із 10, по-моєму, чи скільки у нас їх там є. Далі ми просто перевіряємо параметри або, там, наприклад, URL. У нас є різні випадки. Наприклад, для Node-View у нас в REST-ресурсі ми використовуємо суто URL. І по ньому, це не URL, це пасавтовський аліас. По ньому ми звертаємося в Solr, знаходимо потрібну нам ноду і ту ноду повертаємо. Беремо ці параметри. Далі ми через кастомні. Ми написали декілька бейс-хелперів і під кожен ресурс для того, щоб не розширювати просто ресурс, не закидати туди дуже багато різного стафа. І ми в цих хелперах опрацьовуємо наші дані, наші параметри, які нам потрібно. Ломимося тоді вже до Search API. Ми використовуємо все ж таки Search API модуль, хоча там було теж дуже сумнівно. Далі, після того, як ми виконуємо квері через Search API, ми отримуємо дані з Solr і конвертуємо їх в JSON, для того, щоб в подальшому їх міг опрацювати Angular. Далі в нас йде приклад, все ж таки, реальних сторінок пошуку. Тобто в нас є дві реальні сторінки пошуку, на яких реально можна шукати ноди, тобто контент.
Два приклади. Один приклад, одна сторінка — це просто пошук і кондішени можна задавати, тобто це по філдах вибираєш, вписуєш value і так далі, тобто стандартний пошук. А в другому випадку в нас пошук з фасетами. От, і хотів би про це поговорити, того, що, ну, наприклад, я не знаю, чи всі знають, в Drupal 8 фасети вийшли окремим модулем, тобто це не фасет API, це вже фасет з окремим модулем. Але так як фактично в нас є Angular і він виконує роль фронтенда, то нам фасет з модуль взагалі не підходив. Тобто він для чого, в першу чергу? Для того, щоб там кастомер чи просто розробник зайшов, проклікав собі, вибрав філди, які йому потрібно, там, і що з ними робити, як їх дисплеїти, і включив, і воно там собі десь задисплеїлось. От. Нам фасети ми як такі не використовували як модуль, ми напряму через Search API сетили фасети, до яких нам філдів треба, і там їх собі опрацьовували. І частково використовували Search API. Чого частково? Як Максим вже казав, ми переписали бекенд плагін, стандартний солеровський. Ну, ми заекстендили його і змінили. Із-за того, що фактично він, ну, на мою думку, він в першу чергу написаний для того, щоб гарно працювати з в'юшками. Ну, тобто робить структуру під в'юшки, під них підганяється. Нам такий варіант не підходив, так як ми на фронтенді в'юшок ніяких не використовуємо, суто для бекенда, для адміністрування. Ну і ми кастомно білдимо квері своє, тобто як серчапівську ми не використовуємо. Ну, тобто ми серчапів модуль використовуємо, типу, але кастомно білдимо. От. Далі в нас буде лістінг. Я думаю, що напевно навряд чи комусь буде видно, або якщо видно, то буде погано. Потім на слайдах, якщо зайдете подивитись. Це от кастомний query helper, які ми будуємо все кошерненько, кондішени групуємо, складаємо, сетимо, якщо є там фултекстові якісь філди, там параметри і так далі. От. І на виході отримуємо те, що нам треба, конвертуємо в JSON і маємо щастя. Далі продовжить Максим. Так, а далі підуть приклади вже безпосередньо самих процесорів про те, що говорилося. Першим процесором, який нам був необхідний, це Responsive Image. Що це мається на увазі? Як нам відобразити картинки на фронті, якщо ми задіємо для них усі необхідні імідж-стайли? Але, як ми знаємо, імідж-стайл починає задіюватись при першому в'ю сторінки, і відповідно тоді відбувається генерінг основних картинок. Нам так не підходило, оскільки ми завжди віддаємо JSON, нам потрібно було вже на той момент повернути не скільки image style, скільки повністю весь responsive image з використанням модуля responsive images, повний HTML. В даному випадку... це ж не то. Ну, окей. Воно буде про responsive. Це просто приклад. Я не добачив, вибачаюсь. Це просто приклад нашого респонсу. Ось це такий JSON ми повертаємо на Angular. І як бачимо, у ньому є основні якісь параметри, в даному випадку це, наприклад, homepage. Тобто тут є і картинки, і певні якісь чекбокси, що відображати, і так далі. Ось. Поговоримо про reference entity. Що це мається на увазі? У кожній ноді чи у кожній entity, яке ще ми використовуємо, ми, звісно ж, маємо референси до інших. І, відповідно, коли ми маємо відбудувати сторінку на фронті, та сама нода може містити у собі якісь релейтнути артикли, для прикладу, а також віджити, про які будуть трошки згодом. Ось. Тобто кожен оцей віджит – це є окреме reference entity. Як ми його будуємо? Ми при індексі самого основного entity ми проходимося рекурсією з певним діпсом, з певною глибиною, заданою безпосередньо для деяких філдів. Проходимо рекурсію, витягуємо усі необхідні, усі референси до поточного entity, перевіряємо їх на дублікати, щоб їх одноразово, і так само на повторне входження, наприклад, артикла містить референс до цієї артикли, а та, в свою чергу, назад до цієї. Потім ми все це серіалізовуємо і зберігаємо у Solr. І тим самим ми маємо під час видачі JSON, ми маємо такий ключик reference entities, де в нас відбудований засеріалізований масив, де от ми бачимо є нода,
При білді цієї сторінки буде необхідно ще відобразити шмат ноди 1938 і так далі, і так далі. Самі ж ноди містяться у масивчиках по бандлах, тобто медіа, нода, віджит. Responsive Image. Я вже почав про нього говорити. Ось, що ж робиться з Responsive Image? На процесі індексації уже, тобто спочатку ми конфігуруємо Responsive Image, задаємо їх, на процесі індексації ми їх генеруємо, тобто повністю відбудовуємо всю HTML-структуру, яка необхідна для Responsive Image. Далі все реалізуємо і зберігаємо і кладемо в Solr. На фронті ми отримаємо ось такий гарненький масивчик, де ми бачимо, що для ось такого філда, наприклад, картинки, тут є три картинки і три різних responsive image. Вони будуть використовуватись один, наприклад, для слайдера, другий ще для чогось і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, як бачите, уся згенерована структура HTML вже тут знаходиться. А все воно конфігурується також за допомогою кастомчика невеличкого. Ви можете задати, для якого філда, який сториться в Solr'і, для якого бандла, які responsive image використовувати, тобто, щоб не генерилось занадто багато зайвого і непотрібного. Якщо філд, наприклад, використовується у різних entity. Ось. І ще одне дуже важливе – це кешування. Бо досягти основного перформансу по швидкості можна за допомогою кешування. Всі ми знаємо, що у Drupal 8 є така річ, як кештеги, тому гріх було їх не використати в даному випадку. Воно щось дуже схоже до Reference Entities, тобто при сейві ноди ми маємо усі пререференчені до неї, наприклад, віджити. Тобто якщо ми змінимо в одному віджити картинку, то при рендері цієї сторінки вона повинна вже також бути змінена, тобто ми повинні отримати актуальні дані. Тобто ми проходимо по нодам, збираємо колектом, так би мовити, кештеги, які необхідно. Там можуть бути і специфічні, не тільки стандартні, такі як там бандл і ID бандла. Далі ми серіалізуємо, зберігаємо, і потім відбувається процес інвалідації при певних там діях, при зміні налаштувань, при зміні entity і так далі. Ось оце приклад кештегів, які ми використовуємо. Ось, наприклад, для відбудови оцієї сторіночки, це, мабуть, якийсь список догів. Ми маємо всі entity, які сюди входять, а також специфічний, який залежить там, від певних налаштувань, бо там виводяться ще певні administrable тексти. Ось, ці кештеги також застосовуються до респонсу, тобто у випадку, коли на REST йде запит, ми зібрали повністю усі необхідні дані, з Solr'а виняли кештеги і зробили cacheable metadata, додавши до цього реквеста ці кештеги. Далі продовжить Влад. Так, далі в нас йде... Ну, я не знаю, чи всі були на фронтенд частині доповіді, ну, типу, попередня була доповідь Діми і Жені. Як вони казали, що ну, типу, з такою проблемою ми ще стикалися. Наприклад, Angular там виконує запит, і він хоче заломитись на сторінку, але сторінки в Drupal немає. І що, типу, в даному випадку робити? От для цього ми написали свій param-конвертер, ну, це як симфонівська фішка, так само, як і роути, але, ну, от param-конвертер, я не знаю, чи багато чув про таку штуку, ну, це я поясню, як воно дефолтно є. Це, наприклад, ви знаходитесь на будь-якому entity view, там, user, нода, чи ще що це може бути. І ви в вашому роуті, ну, типу, ви маєте об'єкт сам цього entity. Це відбувається за рахунок param-конвертера. Тобто він є стандартний, написаний для entity будь-якого. Він приймає в себе entity type і entity ID. І робить load, і вертає вам замість ID-шки, яка в аргумент фактично падає, вертає вам об'єкт. Ну от ми там написали, оце все зробили, там ангулярчик, Solr, все круто, але ти заходиш на NodeView, і на NodeView все рівно робиться load ноди. І, типу, ну, от перший раз, ну, бо специфіка така, що перший раз, коли юзер заходить на сторінку, то запит перехоплюється Drupal. А далі, вже після того, як іде далі виконання, то вже опрацьовує Angular.
Тобто, і от перший раз юзер заходить на NodeView і робиться Node Load. Ну, то така оптимізація, ну, до одного місця. От. То в даному випадку ми використали, ми переписали, написали свій парам-конвертер. Мало того, що ми викинули звідти Entity Load, тому що якщо ми беремо дані всі з Solar, то навіщо нам ладити ще з бази ціле Entity? І ми використали також цей парам-конвертер із-за того, що от в нас є сторінки, наприклад, там Node, View, ну, Node, ID-шка Node і якийсь табік. І цей Node на реально, ну, тобто реально такого шляха в Drupal немає. Ми написали парам-конвертер, в першу чергу для того, щоб відфільтровувати, тобто щоб розуміти, чи дана сторінка і даний паттерн підходить нам по, ну, по наших там специфічних до проекту правилах чи ні. Тобто фактично на цьому парам-конвертері ми валідуємо, чи це адекватний URL чи ні. І також ми заюзали, ну, фактично не заюзали, ну, написали фактично empty callback'і, empty page'і для того, щоб просто оголосити в Drupal ці сторінки. Тобто фактично навіть якщо юзер заходить на сторінку перший раз, і сторінки немає в Drupal, Drupal верне 404, але Angular далі там собі, ну, продовжує щось там робити. Ну, тобто це ж неадекватно. То ми написали callback'і, і для них у нас є спеціальні паттерни, тобто в нас їх там є декілька. Воно все приймає в себе там entity type, bundle, там ID-шку і так далі. Там, що в залежності нам від специфіки проекту потрібно. І на цьому парам-конвертері, ну, ми також зіткнулися з проблемою, що, ну, от як завалідувати, чи є от нода така з такою ID-шкою, чи немає. Тобто фактично як було спочатку? Angular ломиться ну, тобто не перший раз. Якщо перший раз заходить юзер, Drupal дивиться, ну, тобто стандартно, як робить node load, і він тоді вже знає, там, чи є нода, чи немає. У нас node load немає. Тобто нам якось потрібно знати, чи є така нода, чи немає. От. І для цього ми використали в першу чергу Fast 404 модуль. І, ну, за рахунок нього так само заекстендили, зробили Fast 403. І використовуємо це на нашому парам-конвертері. Тобто ми перевіряємо патерни, чи по патерну підходить нода наша. Робимо запит в Solar, перевіряємо, чи дійсно є такий запит в Solar. Тобто там чи нода це, чи ще щось інше, може бути якийсь entity. І відповідно, якщо в нас все окей, то далі вертаються дані. А якщо не окей, то тоді за допомогою Fast 404 і кастомний Fast 403 ми вертаємо exception. І цим також ми робимо так, щоб Angular далі не ладився. Бо відповідно, якщо в нас немає контента або заборонений доступ до контента, то нам не потрібно далі ладити Angular і там і кучу всякої JS лабуди. От. І ми беремо і обрізаємо це фактично. Вирубаємо. Да, вирубаємо. Так, далі. Далі в нас, ну, так як в нас специфіка проекту в чому полягає, що це там, як ми їх називаємо, брідери, ну, тобто ті, хто розводять собаки. Це те саме, що фермери, да? Ну, типу, так. І кожен з них може мати, ну, тобто не може, має свій сабсайт. Тобто він собі, ну, ми маємо от з екстернал сховища маємо інформацію про перелік тих брідерів. Ми створюємо на імпорті разом з контентом, створюємо їм домен, тобто це сабсайт. І таких чуваків 70 штук, 8 тисяч з них активні. Плюс, поверх того, вони ще можуть бути асоційовані в певні клуби, і таких клубів ще 300 штук. Ну, тобто, нормально так виходить. І мало того, вони захотіли там кучу можливостей, як завжди. Адмін хоче там, типу, бути просто богом і царем в себе на сабсайтіку і там менеджити майже все. В першу чергу, з чим зіштовхнулись, це меню. Тобто, нам потрібно було зробити, щоб меню було по домену. Всім ці, по-моєму, там є куча модулів а-ля костелів, які щось важне роблять. Ми зробили, ну, я не знаю, чи костиль, ну, вроді нормально зробили. На create домена, ну, тобто це ми для доменів ми використовуємо модуль domains, який в 8-ці, на мою думку, став просто нереальний огонь, бо в 7-ці це було теж якесь пекло.
Ми використовуємо модуль domains на сейві, ну тобто на create доміна. Ми додаємо менюшку, яка ну, створюється з і машинами, і формуємо типу відповідно до того доміна, щоб потім розрулити, що воно, і де воно, і куди воно. І, ну, і лістінг переписали менюшок із-за того, що в нас, якщо в нас реально 8 тисяч домінів, то можна зайти на лістінг меню і просто повісити сайт. Тобто ми ще й переписали лістінг меню, переписали скрізь, де parent елементи меню, лінки можуть бути, бо це теж повісить сайт просто наглухо. Ну, от, це все щодо меню. Далі, з якими проблемами ми стикнулися? Окей. В першу чергу це, я не знаю, чи ви використовували модуль domains, але це domain, це являє собою config entity. Так як в нас багато налаштувань лежать в конфігах, ну, тобто в домінах, тобто там кольорова схема, там description, якийсь логотипчик, там і куча всякої такої інформації, то це трошечки по імпорту-експорту конфігів, ну, YAML-файліків, це взагалі не прикольно. І за то нам прийшлося написати кастомну драж-команду, яка в нас імпортує, експортує налаштування, ну, тобто YAML-файліки, щоб вона не рухала те, що зв'язано з домінами, тобто там і меню, і сам домін, і так далі. Також нам прийшлося переписати domain negotiator. Це приблуда, яка використовується для того, щоб определяти по урлу. Ну, в нас в нашому правилі це по урлу. Вона визначає, які, ну, типу, який це домін реально. Так, в нас це не реальний домін, а це просто сафікс іде, тобто ну, ще шматок урла йде після доміна, то нам прийшлося його переписати. Також ми ще погралися з кеш-контекстами. Із-за того, що кешувати треба теж подоменно, і відповідно нам прийшлося написати свій кеш-контекст. Потім ми написали ще кастомні пас-процесори, ну, щоб було вам зрозуміліше, це outbound, inbound, альтери, які в сімці були, ну, щоб вони відповідно працювали адекватно в зв'язці з нашим цим кусочком урла. І ми взяли, ну, щоб розширити саме domain entity, який являється конфігом, ми переопреділили базовий клас, ну, заекстендили його і використовуємо свій просто, щоб ну, нормально додати було налаштувань. Так, я бігом далі. Так, це в нас приклад налаштувань для адміністратора, які він собі може там засетити. До мене. От, так, до мене, який він може там засетити. От тут я вже сказав про кастомну драж-команду, про те, що це config entity, воно, як, ну, типу, воно експортиться, імпортиться. Ну, в реалі це мало бути content entity, але із-за обмеженості в часі, то вийшло так, як вийшло. Ну і, напевно, все. От. І в результаті в нас вийшла така от збірна солянка з домінами, з ангуляром, з кучою кастома. От. Питання? Перед питаннями хочу сказати, що наша FIA-тіма себе недооцінює. Ми не недосвідчені розробники. Просто у вас не було досвіду з ангуляром, а так то все супер. Так. Питання? Тепер питання. Питання будуть до доповідачів? Чи ні? Ага, бачу. Дякую. Ну, таке швидке питання. Мене чути? Так. Таке швидке питання. Чому не Elastic? Це ж той самий Lucene, і він швидший, кращий, має кібану, локстеші і всі плюшки. Це чому не Elastic? Недосвідчені розробники. Ага. І ще мали більше, перепрошую, мали більше досвіду з саме Solar'ом, і у випадку, якщо в даному випадку, якщо ми ще могли поекспериментувати з фронт-частиною, тобто щось пошукати, що ми можемо, то у випадку бекенд-частини в нас не було часу і, на жаль. Ну, ще дуже швидке питання. Я розумію, що мало часу. Оце у вас домени і багато 8 тисяч фермерів цих. Як виглядає ваша база взагалі? Тобто це щось нереально огромне?
Ну, наразі це все йдуть плани. В даному випадку зараз у нас, якщо на попередній одній з доповідей ви могли почути про 5 мільйонів контенту, то наразі від цього концепту відмовлено, але це буде у майбутньому, оскільки ми просто не імпортуємо все одразу, а брідери, так звані, матимуть можливість доімпортовувати те, що їм необхідно, то в випадку з доменами, в принципі, зараз все працює більш-менш нормально, ніякого по перформансу відчутного удару немає. Про розмір бази я вам точно не скажу, скільки він займає. Дякую. Зрозуміло. Будь ласка. Дякую. Так, ще у кого-то питання є? Пожелання? Ні? Джон Траволта вже устал. А, є ще, так? Там не всім слышно було. Solar Backend і Solar Processor – це внутрішні інструменти чи у відкритому коді є? Solar Backend у даному контексті – це частина серчапі. Тобто ми всього-навсього її заекстендили і використали, ну, дописали те, що нам було необхідно перевизначити. Ми його ніде не викладали, ми залишили це поки що внутрішньо, суто для нашого проєкту. Так само і з процесорами. Поки що вони не є настільки універсальними, щоб їх можна було використати на будь-якому проєкті. Поки що у них ще є, міститься своя специфіка, але там є завдатки для того, щоб їх зробити контриб-рішенням. І, в принципі, над цим можна задуматись. І тут доволі багато на цьому проєкті є цікавих речей, які можна рознести по окремим контріб-рішенням. Я ще додавлю на рахунок контріба. Я не знаю, чи ви ходили на попередню доповідь. Там були, доповідь була про демони. І розказував наш колега. І якраз вони були використані на цьому проєкті для реіндексу і для імпорту з стороннього веб-сервісу. Тобто так ми полегшуємо навантаження на нашу базу. Ще один контріб, який використаний і був розроблений також в якості саме на цьому проєкті, це Widget Engine. Про нього детальніше може чути буде. Трішки згодом. Ну, але вже не від нас. Ми хіба що можемо додати. Все, да, вопроси, я так зрозумів, вичерпані. Тоді давайте поблагодарим наших